Україна майже 100% забезпечена теплом. Цьогоріч традиційний початок опалювального сезону 15 жовтня розпочався на 2 тижні раніше. Втім, наразі з холодними батареями залишаються 34 житлові будинки Києва та Чернівецької області. Уряди обіцяють вже найближчими днями ліквідувати проблему. Адже за прогнозами синоптиків, в Україні очікують зниження температури. Тому урядовці наголошують, зволікати часу немає. До зими готові, кажуть в уряді. Житлові фонди та соціальна сфера 27 регіонів України забезпечені теплом. Наразі створено 17 мобільних груп з фахівцями Мінрегіону, які, перебуваючи безпосередньо в регіонах, перевіряють готовність та підключення об'єктів до тепла. З 24 686 котелень в роботі запущені 24 681 котельня, тобто не працюють поки що 5 котелень в місті Києві, але це технологічні котельні, які працюють на підігрів теплоносія від інших котелень при дуже низьких температурах зовнішнього повітря. Що стосується опалення закладів соціальної сфери, а їх в Україні налічується 39 702 заклади, то на сьогоднішній день в Україні опалюється всі 100%. Державна комісія з надзвичайних ситуацій надаватиме всю необхідну допомогу в разі виникнення небезпечних чи аварійних обставин, заявив віце-прем'єр Олександр Вілкул напередодні. Дії комунальників та інших служб координуватимуть штаби на чолі з мерами та губернаторами. Вже підготовлено близько 12 тисяч одиниць спецтехніки. Прибирання снігу можуть розпочати за першої необхідності, зазначив урядовець. На його завдання у всіх регіонах країни до кінця місяця проведуть спільне навчання Міноборони, МВС та інших відповідних служб. Запобігти завжди легше, ніж ліквідувати. Тому вся комунальна техніка повинна працювати, як тільки почнуться опади, а техніка Державної служби з надзвичайних ситуацій має передислокуватися в найбільш небезпечні регіони. Як минулої зими ми просунули техніку МЧС на гірські перевали і завдяки цьому змогли нормально пройти найбільш небезпечний період. Також цього року в уряді планують знизити споживання природного газу підприємствами теплокомуненерго майже на 5%. Для цього віце-прем'єр Вілкул доручив Мінрегіону на сайті міністерства створити спеціальні рубрики обміну інформацією з закордонними колегами.